Шановні рибки, настала ваша черга дізнатися, що лютий підготував для вас. Буду вдячна вам за ваші лайки та підписку. Рибам друга половина лютого радить умикати логіку для того, щоб ви добилися всього, що захочете. Плануйте стратегію, і тоді ви впевнено будете йти до своїх цілей. По сімірці жезлів ви будете спроможні вирішувати непрості задачі, не дивлячись на труднощі. Ви у другій половині лютого також зможете піднятися по кар'єрі вгору. Королева кубків радить довіряти своїй інтуїції. В цей період вона буде працювати на вас. Звертайте увагу на знаки долі, прислухайтеся до внутрішнього голосу. Це дасть можливість знайти відповіді на ваші питання. У фінансовій частині буде стабільність. По аркану відлюдника також друга половина лютого може пройти в наставництві. Будете ділитися своїм досвідом. Король жезлів буде говорити, що ваша вдача не за горами, і цей період лютого вам даний для впевнених дій. Тому плануйте свої справи і вперед! Не довіряйте свої плани та ідеї комусь, тому що це може бути використано проти вас. Четвірка пентаклів радить своє тримати при собі. Бажаю удачі вам, дорогі рибки! У вас обов'язково все вийде. Гарного вам завершення лютого!